ну цу ж поляце вибітного, відомого політика і політолога Слобоміра Демського не пошона на терен Росії. Ну, відомого, але перший раз о ньому слышу, тільки через цей інцидент. Ну, не впущено, так не впущено. Але другий крок, який зробила Польща офіційно, МСЗ Польщі, то ще гірше, ніж не впущено. А з іншої сторони, то і добре, що не впущено. І найгірше, що зробила, могла зробити Польща, то зглощити амбасадору Росії, що не впущено, що з того йому ноти, протест, скандал якийсь утворюєш. Ніби то Польща якийсь ренегат, якийсь ізгой політики російської люб міжнародової, що йому не впущено. То хто з нас, хто Польща люб Росія, сам ренегат є злим міжнародовим, що впущено когось чи не впущено. Поляки, що ви ниєте, що вас не пускають у Росію? Це імперія зла, вони вбили вашого президента, а ви ниєте, їх треба ігнорувати всім світом. Дякую. Дякую дуже. Іншими словами, поляці, тлумач, що ви єнчичі, курди, Росія то імперія зла. Треба їм ігнорувати цілим святом, а не єнчить, що в тому імперії не пустили полякам. Я жду от тебя звонка, я жду от тебя письма. То курде, что то есть, что то ма и что то значит юж, же злочины, збродничий, шестемчий режим Путина, Путина. Курде, который хоче легитимизации по целому святу в Европе, всюду. И чьи европейчицы, Евросоюзу, і таких країв над національним ідеєм, над народовим ідеєм, як Польща, їжджі на ті форуми міжнародові, різне гувно путиновське, яке кожен той форум легітимує той збродніший систем Путіна, його владзе, його авторитет по цілому світу. Та легітимація, то пан Слабомір займує ще чим? Легітимацією збруднішого режиму Путіна в світі, в Європі, так? Хорор. І Польща, офіційна Польща, амбасада Польща вола запрашує того курде амбасадора злочинного збруднішого режиму Путіна і висилає йому, що є ще якісь ноти протесту за те, що Слабомір Демський не був впущений. То треба радувати, що його не впустили, щоб і інші теж не їздили, політиці, щоб ніхто не їздив і не легітимував там в Росії. Вистачить одного педа і решта, щоб не... Макрона, того гандона, кондона того, який їжджі і легітимує того Путіна, злочинця, збродняжа. Я так мислю, що Францію мало Гітлер мяв. Відзе же і венгров Гітлер теж, ну, союзник Гітлера був. То значить венгров Орбанчиков збродничий режим Сталіна мяв теж трохи замало. А і Польща, і Україна найбарджі під тим пресом тоталітарних режимів, як гітлерівських, так і збродніших сталіновських режимів були. І вони розуміють то і нехцем того. А Слабомір Демський їжджі і пропагує на оборот те режими путиновські. По це він там їжджі. І то добре, що йому заборонили там в'їзд. По це він там їжджі, рекламує. Advertising робить тому Путіну, курде. Я не розумію тому політиків, наочесним. Але з іншої сторони я розумію. Бо Польща сама себе переграла, ну, переіграла. Те забавечки, куди зглорифікувала все, то, що національно, все, то,
все народовое, что то все święte, что там не было жадных помилок. Для того Польска мылища сейчас же боится признать свои помилки, которые доводили как и до разбора Польски, так и до окружения, так и решта не хочет лицитовать этого всего. Польска того, то все и сама ве. Только через этот экзальтационный экзальт политики Польски она сейчас прибыла в Омане, в свое. В своей Омане, через том политики своем, международном, не только которые стосуются Украины, а и решта свята теж, нестета. Ну и где проводишь таком аналогия и антология Макрона и Туска, поравнание, же когда Путин погадал с Туским, то стала еще катастрофа Смоленска. А теперь, когда Макрон мугл поскаржить чем Путину, же та Польска клюется в час, заважа, пришкадзе нам в той политике своей, треба на нем начиснуть. И, можливо, потом Путин, ну, подаровал квяты, там, квятушки жоне Макрона, ровнейше Меркель. И Путин, может, хочет выслужить еще для курды того Макрона и начал начискать на польском. Чтобы тот Макрон по тем начиску, же свой хлопок сейчас, тот Макрон, будет для Путина. Будет тот Путин выполнял для Макрона, для Франции, как бы так, официальной, такие разные паскудные вещи для тех, кто заважа тій політиці, тій французькій спшедопчині. Політиці паскудні. Політиці паскудства на арені міжнародовій. Тій проститутській політиці Макрона. Ну, не тільки Макрона, а власне і куди япончикам. Але тут і справа о європейчиках ми мовимо. І так, і ні. И я курды не мою, же то аксиома, же то так есть и было. С Путиным. Кто кому поведял и что потом Путин выконует. Але при такой брудной политике европейской, то цалковиче можливе. Такие вещи на арене международной, преважно европейской. Та педальска, та арена международная и европейская. На тим и стоит. На тим ошустве, паскудстве. И поляцы часто влончаемся в том политике брудном, берем с ней приклад, негодный, недостойный, не стыда. В садочку в тихому кухне.